Вітання всім. Це виборчий округ «Співбесіда» на ЮА «Поділля», загальнонаціональний проект, під час якого ми проводимо публічні співбесіди із претендентами на парламентські крісла. А вам, шановні глядачі і слухачі, визначатися, хто насправді гідний того, щоб потрапити у Верховну Раду. У попередніх випусках ми вже поспілкувались із кандидатами у народні депутати по 187-му, 188-му, 189-му та 190-му округах на черзі 191-й. Його межі – Віньковецький, Дражнянський, Летишівський, Старокостянтинівський і Старосинявський райони. У цьому окрузі зареєструвались 14 кандидатів, 6 із них дали згоду на публічні співбесіди. І перший за алфавітом Віктор Артеменко. Вітаю. Доброго дня. Коротка довідка, прошу. Артеменко Віктор Володимирович. Народився у Старокостянтинові у 91-му. В Острозькій академії вивчав економічну кібернетику та англійську мову. У студентські роки їздив за програмою обміну «Канада – світ молодь». В університеті «Ліль-1» Франція навчався за програмою «Світовий електронний бізнес». З 2017-го навчається в Київській школі економіки на програмі «Публічна політика і врядування». Фізична особа-підприємець. За 2018 рік декларує дохід від підприємницької діяльності у 480 тисяч гривень. На сайті ЦВК вказує, що проживає у Костянтинові. Сторінка у Фейсбук зазначає Київ місцем його проживання. Безпартійний, балотується від політичної партії «Голос». Віктор, одразу уточню, то в Києві чи Старокостянтинові проживаєте? Сайт ЦВК і форма така – місце проживання. Я заглянув в паспорт, в мене місце проживання реєстрації, Старокостянтинів, штамп ніколи не міняв, вказав все по документах строго. Але проживаєте? Більшість часу в Києві, але, знаєте, подорожую, то в мене місце, де лежать речі. Зрозуміло. Наголошую, працюємо без агітації, від півхвилини до півтори хвилини у вас буде для відповідей на питання. Загалом для нашого спілкування 13 хвилин відводиться, а зараз маєте хвилину для аргументації свого походу у Верховну Раду. Прошу. Дуже дякую. Останні 3 роки я працював як консультант аналітичних центрів, міжнародних проєктів. І працюючи, ми з командою завжди готували якісь проекти рішень. Чи це стосувалося судової системи, ми дивилися і моніторили конкурс до Верховного суду, слідкували за тим, кого призначать на посади до Верховного суду. Потім працював над просуванням саме виборчого кодексу, який нарешті сьогодні був ухвалений Верховною Радою, але є одне «але». Навіть якщо наступні чергові вибори відбудуться в 2023 році, вони все одно відбудуться за старою змішаною системою. Це те, що потрібно знову ж таки виправляти, щоб нові вибори пройшли за відкритими виборчими списками. Йду в Раду для того, щоб брати відповідальність на себе, бо я консультант, розумію обмеження своїх функцій, бо я можу лише порадити, а те, буде прийнято рішення чи не буде, залежить від того, хто натискає на кнопку чи ставить підпис. Далі маємо бліц. Питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Добре. Перше. Яку юридичну відповідальність несе народний депутат за результати голосування у Верховній Раді та її органах? Юридичної відповідальності не несе. Не несе, правильно. Коли президент призначає голову парламенту? Після... Подання. Президент призначає голову парламенту? Ні. Верховна Рада обирає. Правильно, правильно. Так. Відчули ви щось не те в питанні. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто розпочав війну на сході України? Російська Федерація. Дякую за відповіді у цьому блоці. Далі координатор центру UA та руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Дивимось питання від нього. Програма Артеменка Віктора Володимировича з партії «Голос» загалом збігається з програмою партії. Єдине, він зазначив у своїй програмі місто Острог як приклад малих міст, що розвиваються. Він його буде брати за приклад, якщо виходити з програми. Тож, які саме міста у своєму окрузі буде розвивати Віктор Володимирович? І як він буде розвивати не міста, адже там більшість не міст, а селища та ОТГ?
редактора. Півтори хвилини маєте для відповіді, прошу. Прекрасне запитання. У нас зараз відбувається реформа децентралізації, коли багато адміністративно-територіальних одиниць об'єднуються в об'єднані територіальні громади. Власне, перспективні плани були затверджені вже давно, але от по нашому округу, саме в деяких районах, буксує цей процес. Потрібно його стимулювати, оскільки, власне, об'єднана територіальна громада може разом розпоряджатися тими ресурсами, і якби ці ресурси значно зростуть порівняно з тим, що отримує окремо місто і окремо селище. Що ж стосується прикладу Острога і як його застосовувати в нашому окрузі. Острог – прекрасне місто, близько 15 тисяч населення, яке має навчальний заклад, університет, Острозька академія. Власне, сам університет вдихає таке свіже життя в місто, і воно зовсім інакше розвивається. Тому для мене прикладом є Острог через саме освітній заклад, який там знаходиться. І я за іншу модель беру північноамериканський досвід, саме США та Канада. В малих містах вони створюють так названі community colleges, коледжі громади. Там не потрібно вчитися 4 чи 5 років. Туди можна прийти на конкретні курси ввечері після роботи, чи для того, щоб отримати спеціальність. Це може бути технічна спеціальність, це можуть бути курси з економіки. Але, власне, такі коледжі в Штатах та в Канаді, вони є центром притяжіння такого інтелектуального потенціалу громади. І мені здається, що для наших міст такі коледжі громади вдихнуть нове життя. Дякую за відповідь. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас визначитись із галузю, і я зачитаю питання. А, вже можна визначати? Так, так, прошу. Молодіжна політика. Молодіжна політика, прошу. Для кредитування молоді за програмою «Доступне житло» на 2019 рік для Хмельниччини передбачено 3 мільйони гривень зі 100 мільйонів, мається на увазі, закладених у держбюджеті для цих потреб на всю Україну. Цього вистачає для забезпечення доступним житлом 11 чоловік. Чи достатньо цього і як це можна змінити? Дякую за запитання. Мій підхід до молодіжної політики трошечки відрізняється від того, що було, що зазвичай працювало в Україні. Оскільки молодіжне кредитування молодіжного житла, ми бачимо, власне, по цих цифрах результати, що воно не має ефекту абсолютно. Для молодь цікавить, власне, житло, гідна оплата праці за роботу і те, щоб проблеми молоді не вирішувалися без самої молоді. Так, ось це три проблеми, які в першу чергу цікавлять молодь, які їх турбують. Як їх можна вирішувати? Власне, вирішення цієї проблеми сукупної, та, лежить в третьому підпункті, коли проблеми молоді вирішуються без молоді. Якби наш центральний орган виконавчої влади, Міністерство молоді і спорту, більше залучало молодіжні організації і запитало молодіжних організацій, а чи дійсно потрібно кредитування житла молодіжне? Можливо, ці кошти варто направити, наприклад, на молодіжні центри, де може молодь розвиватися творчо або опановувати, ну, це можуть бути різні творчі професії, там, танцювальна, відеомонтаж. Власне, в деяких обласних центрах такі молодіжні центри є і вони працюють. Так? Але якщо нема де жити, то, мабуть, не дуже хочеться танцювати. Але дивіться, питання в тому, нема де жити, воно комплексне, та? Воно залежить від того, скільки людина заробляє. Якщо людина буде всесторонньо розвиватися, в тому числі і ну, як, на дозвіллі, і отримає гарну освіту, вона претендуватиме на більш гідну роботу, на більш гідну оплату праці. Дякую за відповідь. І маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині у вас були для відповіді на ці питання. І перше від представника громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» Сергія Худого. Прошу. Знаю Сергія. Так. Назвіть, будь ласка, три проблеми, які, на вашу думку, найбільше турбують зараз жителів нашого округу. І скажіть, що ви до цього часу зробили, щоб вирішити ці проблеми? І як ви плануєте вирішувати їх, коли станете депутатом Верховної Ради? Прошу. Так. Дякую за запитання. Найбільші три проблеми, весь час спілкуюся з людьми, те, які називають люди. Це малі заробітні плати, малий дохід, власне, громадян. Якщо ті, хто працюють, це через заробітну плату, а ті, хто на соціальному забезпеченні, пенсії, відповідно, мала пенсія. Це перша проблема. Друга проблема – всі скаржаться на якість доріг і не можу не погодитись, тільки що з Деражні приїхав, то частина дороги добра, а частина, ну,
бажає кращого. І третя проблема, яку всі називають, яку підтверджує статистика, те, що немає місця роботи і молодь достатньо великих кількостях виїжджає або в інші міста, в більші, або за кордон працювати. Чим я займався для вирішення цих проблем? Напевно, зайду здалеку. Я по своїй натурі така людина, що даю не рибу, а вудку. Я проводжу тренінги з проєктного менеджменту, з різні дуже практичні навчальні заходи, які допомагають людям самим вирішувати їхні проблеми. Дякую за відповідь. Наступне питання, прошу. Я з Вінькові. У мене таке запитання. Коли закони будуть для всіх однакові? Чому люди, які мають гроші і владу, залишаються непокарані за свої незаконні дії? Прошу, хвилину. Дякую за запитання. Ключ до рішення цієї проблеми лежить в нашій судовій системі. Зараз наша судова система мала би складатися з 9 тисяч суддів. Вона укомплектована на 7 тисяч суддів. Якщо поїздити по районних центрах, можна побачити ті проблеми, з якими стикаються люди. Зазвичай це розлучення, поділ майна, там якісь незгоди після сумісної підприємницької діяльності і деякі справи, пов'язані з кримінальними, тобто які закінчились фатально для жертви. І вони в судах всі розбиваються, власне, про те, на що назвав колега Звінковець, в те, що хто має гроші, той має якби більше правди. Проблема в судовій системі, оскільки є Вища кваліфікаційна комісія суддів, є Вища рада правосуддя. Перший орган, він оцінює суддів, допускає їх до роботи, а другий розглядає скарги. Ці органи зараз складаються з суддів, і виходять судді, розглядають скарги на суддів. Ці органи потрібно укомплектувати з порядних, достойних адвокатів, юристів, громадських активістів, міжнародних експертів, щоб дати можливість на вході відсіяти недостойних суддів, не пустити їх в суддівське крісло, не дати їм суддівські мантії. І завершальне запитання від жителів округу, прошу. Є села 12 кілометрів від траси, і в них немає автобуса. Коли будуть люди наші забезпечені транспортом в далеких селах? Дякую за запитання. Власне, минулого тижня в Старокостянтинові спілкувалися, є одна гілка, як на Шепетівку їхати, там Бутівці, і в сторону там 7 сіл. Від них відмовився приватний перевізник. Силою, ясна річ, приватного перевізника не змусити їздити на ці 7 сіл, і він виправдовує це тим, що немає дороги або він недоотримує з цього маршруту. Мені здається, що ключ тут знову ж таки лежить на місцях, оскільки має бути завершена реформа децентралізації, має бути утворена територіальна громада, і тоді, скажімо так, ті, хто сидять в адміністрації в місті, так, будуть розуміти, що теж село 12 кілометрів від траси – це теж їхня територія, це теж їхні виборці. І вони будуть або дотувати, або закуповувати собі автопарк, щоб вирішити цю проблему мешканців об'єднаної територіальної громади. І на завершення маємо ще одну порцію бліців, цього разу на орієнтування ваше в окрузі. Перше, у вашому окрузі є район, який повністю став однією селищною територіальною громадою. Це який? Старосинявський. Правильно. Де у вашому окрузі найвідоміший рибний ринок? Летичів. Правильно. І яке місто офіційно приймає львівське сміття? Старокостянтинів, на жаль. Дякую вам за відповіді. Час для нашого спілкування добіг кінця. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від політичної партії «Голос» Віктором Артеменком. А за хвилину чекаємо на Михайла Бойка. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть
прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Вітаємо всіх, хто щойно долучився. Михайло Бойко наступний. Коротка інформаційна довідка, прошу. Бойко Михайло Дмитрович народився у селі Охрімівці Віньковецького району на Хмельниччині у 1969-му. Закінчив Кам'янець-Подільський державний педагогічний інститут, коледж Подільської аграрно-технічної академії та Хмельницький регіональний університет управління і права. З 1989 по 2014 працював на різних роботах – журналістом, учителем, юристом, адвокатом. З 2016 і дотепер заступник гендиректора ТОВ «Агрохолдинг» 2012. Був депутатом Женишковецької сільської ради, Віньковецької райради. З 2015 – депутат Хмельницької обласної ради. Пенсіонер, декларує будинок площею у 110 квадратних метрів, земельну ділянку у 1300 квадратних метрів та гараж у Віньківцях. За минулий рік отримав заробітної плати та пенсії загальною сумою на 420 тисяч гривень. Готівкою має 22 тисячі доларів. Одружений, проживає у Хмельницькому. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Самовисуванець. Пане Михайле, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на запитання. 13 відводиться для спілкування загалом, а зараз маєте хвилину для того, щоб презентувати себе як кандидата у народні депутати. Прошу. Дякую. Хотілося б звернутися до своїх виборців, виборців 191 округу, із відповідною заявою про те, що на сьогоднішній день я зробив свідомий свій вибір стосовно того, аби балотуватися до Верховної Ради. Оскільки я вважаю, що та діяльність моя, особливо на громадській роботі, пов'язана із депутатською діяльністю різних рівнів, починаючи від сільської ради, закінчуючи сьогодні діяльністю у Хмельницькій обласній раді, дає мені усі підстави бути впевненим у продуктивності своєї діяльності у Верховній Раді України, оскільки необхідний багаж знань, необхідна освіта, необхідна життєва практика у мене є достатньою, і рішення моє балотуватися не є спонтанним, а є фактично продиктованим часом і поступовим моїм ходом уперед. Дякую. І далі маємо бліц-питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Отож, звернення від жителів округу розглядаються терміном не довше одного... Не довше одного місяця. Правильно. Чи має право депутат висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради? Обов'язково, має право. Правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? На сході розпочала війну наші сусіди зі сходу Російської Федерації. Дякую за відповіді у цьому блоці. А політолог Ярослав Ювсечко проаналізував вашу передвиборчу програму. Маю до вас питання. Дивімось. Шановний Михайле Дмитровичу, в своїй передвиборчій програмі ви пропонуєте прийняти нову Конституцію України. Скажіть, будь ласка, які саме норми діючої Конституції ви вважаєте недоречними або недієвими, через що виникає потреба змінити не просто окремі положення діючої Конституції, а прийняти нову редакцію основного закону держави? Також ви пропонуєте визначити новий адміністративно-територіальний устрій і нову організацію влади в Україні. Скажіть, будь ласка, що саме ви хочете змінити в організації влади в нашій державі? На сьогодні Україна за формою правління є парламентсько-президентською республікою. Що саме вас не влаштовує у наявній формі правління і що ви пропонуєте натомість? Пане Михайле, півтори хвилини у вас для відповіді. Дякую. У своїй програмі дійсно я передбачаю працювати над змінами до Конституції, які в першу чергу стосуються адміністративно-територіального устрою, оскільки це є основа держави і відповідно похідна вже йде організація влади.
Чому таке питання назріле, я вважаю? Тому що на сьогоднішній день здійснюється процес децентралізації, утворюються нові органи влади у формі об'єднаних територіальних громад. І, відповідно, відпадає необхідність дублювати владу, яка попередньо знаходилася, будемо казати, у компетенції районних державних адміністрацій. Тому на сьогоднішній день наявна, будемо казати, конфлікт інтересів між об'єднаними територіальними громадами і районними державними адміністраціями, що має бути усунено. Дійсно, якщо у нас є принцип народовладдя, то цей принцип народовладдя має проявлятися у тому, що об'єднані територіальні громади, маючи право вибору, обирають владу і наділяють їх виконавчими повноваженнями. Що стосується адміністративно-територіального устрою, то надзвичайно назріла проблема, знову ж таки, виходячи із об'єднання територіальних громад, оскільки мені дуже пам'ятається випадок, який був у нас в практиці в обласній раді, коли на базі Старосинявської об'єднаної територіальної громади виник конфлікт, а за тим і необхідність ліквідації району, що категорично мене зачіпало, оскільки Конституцією не передбачено ліквідації сьогодні райрад, райадміністрації. Дякую за відповідь. Зараз перед нами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас визначитись із галузю і озвучу питання. Скільки в нас є? Півтори хвилини буде для відповіді, а ви з будь-якою визначите, яка вам ближче. Молодіжна політика, сільське господарство. Давайте, щойно була молодіжна політика, давайте сільське господарство. Давайте, сільське господарство. Мораторії на продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні Верховна Рада продовжує з 2001-го. Якщо прийдете у новий парламент, будете голосувати за подальше продовження мораторію? На сьогоднішній день в мене є чітка позиція, де її озвучую перед виборцями, про те, що я так буду голосувати обов'язково за продовження мораторію, оскільки вважаю аморально сьогодні з боку політиків ставити питання зняття мораторію в той час, коли більша частина населення України, нашої держави, а це більше 80%, доведені до межі або за межу бідності. Тому знімати мораторій із земель в такій ситуації однозначно свідчить про те, що ці землі і наша в кінці кінців територія нашої держави може опинитися, зокрема, і в наших ворогів, не докладаючи зусиль для того, щоб застосовувати військову техніку чи щось інше. Мораторій може бути знятий у тому випадку, коли ми вирішимо питання насамперед підняття рівня життя кожного громадянина, селянина, молоді нашої. І тому на часі немає як вирішувати позитивно питання про зняття мораторію. Я вважаю, що соціальна політика і економіка нашої держави повинна отримати новий поштовх для розвитку, задля того, щоб ми насамперед вирішили питання і, йдучи в Європу, добилися принаймні наближених до європейських заробітних плат, пенсій, стипендій, і тільки після того піднімати питання про зняття мораторію. В наших умовах це небезпечно. Буквально уточнення, скільки років, ви вважаєте, ще можна в Верховній Раді голосувати за продовження? Це буде недовго, на мою думку, якщо ми свідомо прийдемо на вибори і продемонструємо неприхильність до старих політиків і ті, які роздають щедрі дари, оскільки завжди казав, що цих дарунків необхідно боятися, а ми оберемо дійсно людей, які можуть і мають можливість і досвід працювати на те, на благо держави, в тому числі і для прийняття відповідних законів. Маємо записані запитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей. Хотів би запитати вас, чи у вас є фах роботи, освіта, займатися законодавчою роботою у Верховній Раді? Перед вами були ваші колеги, кнопкодави. Чи будете ви займатися кнопкодавством в майбутній Верховній Раді? Дякую за запитання. Абсолютно впевнено заявляю про те, що у мене і в намірях не було, і зараз в мене не є намірів займатися кнопкодавством, оскільки я маю чіткі позиції і погляди як на проблеми освіти, так і на проблеми медицини і інші, які ви назвали. Я маю чітку позицію відносно процесів децентралізації. Вони, ці позиції, у мене, як правило, заключаються в тому числі і по критичних
поглядах моїх, які я озвучую, тому що якщо медична реформа, усвідомлення того, що медична реформа необхідна, я так, але якщо наслідком медичної реформи є закриття ФАПів у селах, то я розцінюю це не інакше, як геноцид проти нашого народу. Тому я проти таких реформ, і ніхто мене не змусить підняти голос чи кнопкодавити за подібного роду витівки. Аналогічно і в освіті, аналогічно і в інших галузях. Ще запитав житель округу, чи, як вважаєте, чи вистачає вам досвіду і освіти? Я вважаю, що освіти і досвіду життєвого, як я вже сказав у вступному слові, в мене достатньо. І цей досвід я сьогодні демонструю, будучи депутатом Хмельницької обласної ради, і не відбуваю свій номер, будемо так казати, а є одним із найактивніших депутатів, активно виступаю, вмію поставити позицію, відстояти. І дякую за відповідь. Прошу наступне запитання. Не ці походи в Європу, а Європу треба в себе строїти. Абсолютно з вами погоджуюся і завжди на тому стою, щоб перед тим, як ставити гаслом «Ідемо в Європу» чи «Обираємо курс в Європу», ми маємо дійсно добитись того і забезпечити економічний розвиток нашої держави, щоб принаймні кожна людина відчула себе захищеною, щоб кожна людина, особливо найменш соціально захищені категорії населення, відчули це, будемо казати, на руці чи на кишені у вигляді тих самих пенсій, у вигляді тих самих заробітних плат, тих самих стипендій. Лише тоді, в такий спосіб, ми зможемо побудувати дійсно Європу в себе. Ми не маємо куди йти. У нас є рідна земля, на якій ми маємо впевнено стояти і показувати приклад, як це можна робити і як це треба робити. Європа дійсно має бути в нас, а не іти кудись, кидаючи свою землю. Дякую. І маємо ще завершальне питання від жителів округу. Прошу. Зараз монетизацію дали 3 місяці, а на літо в мене була субсидія, а так і немає нічого мені. Не дали монетизацію на літній період. Щодо субсидій і монетизації субсидій, як ви до цього ставитеся? Вважаю, маю чітку позицію відносно того, що сьогоднішня політика держави відносно субсидій є фактично нічим іншим, а як гальмом, а подекуди і злочином проти держави, проти українського народу. Тому що субсидія сьогодні, на субсидії сидить більше 83% населення, яке свідомо доведене до межі бідності. І відповідно субсидія сьогодні виконує функцію, що перекачуються гроші із державного бюджету на тих самих олігархів, які тримають труби і газові, і інші. Тому субсидія не виправдовує діяльності держави в тому плані, що держава повинна забезпечити якісний рівень життя, щоб людина не потребувала субсидії, а могла собі із пенсії, із заробітної плати забезпечити достойне життя. Це є головним мотивом і субсидії щодо монетизації. Якщо вони у нас є сьогодні, то звісно, що я за монетизацію, тому що людина, власне, має право розпорядитися тими коштами, які їй належать, а не минує їх розпоряджатися кимось чужим чи державними органами тощо. На завершення маємо ще одну порцію бліців. Також попрошу відповідати дуже лаконічно, цього разу таки лайфові, на ваше знання округу. Скільки об'єднаних територіальних громад у Летичівському районі? 2. Правильно. Хасиди здійснюють паломництво до Умені, а ще до вашого округу куди саме? До вашого округу Умеджибіж. Правильно. І яке село у Віньковецькому районі за переказами заснували предки Миколи Гоголя? Миколи Гоголя – це мої рідні Гоголі, в яких я, вірніше, в Женишковецькій сільській раді, де я прожив, свідомо в Женишківцях, свідомих і гарних, чудових, прекрасних, 10 років практично. Правильно, ми цього не знали, тепер будемо знати. Не знали, що ви там жили. Дякую. В Женишківцях жили. Дякую. Закінчилися 13 хвилин, відведені для нашої з вами розмови. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Михайлом Бойком, а за хвилину чекаємо на Олега Дубовика. Як оцінити якість роботи народного депутата? Хочете знати більше про народного депутата?
На сайті Верховної Ради України ви можете знайти таку інформацію. Відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради. Голосування депутата. Переходи по фракціях. Посади, які депутат обіймав протягом скликання. Хронологія виступів депутата. Депутатські запити. Відомості про законотворчу діяльність. Декларації про доходи. Для цього вам потрібно зайти на сайт Верховної Ради України та перейти в розділ «Народні депутати України» і в графі «Пошук» написати прізвище депутата чи округ, в якому він обирався. На сайті Центральної виборчої комісії ви можете знайти передвиборчу програму народного депутата. Для цього на сайті ЦВК вам потрібно обрати, наприклад, позачергові вибори народних депутатів України 2014 року. Натиснути на віконечко з прапором, тут ви обираєте результати, знаходите потрібного вам депутата і завантажуєте його передвиборчу програму. Продовжуємо публічні співбесіди із кандидатами у народні депутати від 191-го виборчого округу. Нагадаю, межі – Віньковецький, Дражнянський, Летишівський, Старокостянтинівський і Старосинявський райони. І Олег Дубовик вже у нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Прошу, візитівка. Дубовик Олег Віталійович. Народився у 1982-му. На сайті ЦВК вказує місцем народження Летичів. Закінчив Національну академію податкової служби України. Має 15 років загального юридичного стажу, з них 8 років – адвокатська робота. Керуючий партнер в адвокатському бюро Олега Дубовика – Advisors. Декларація відсутня. На сайті ЦВК вказує, що проживає у Летичеві. Сторінка у Фейсбук зазначає Київ місцем його проживання. Безпартійний, самовисуванець. Кандидатом у народні депутати зареєструвався першим в області. Пане Олеже, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. Загалом для нашого спілкування відводиться 13 хвилин. А зараз маєте хвилину для аргументації свого походу до Верховної Ради. Прошу, хвилина. Дуже вам дякую. Я працюю адвокатом, як це було сказано у моїй візитівці. Кожного дня я допомагаю людям вирішити їхні правові проблеми, захищаю їх. І в мене виникло бажання, що, отримавши повноваження народного депутата України, я зможу допомогти і захистити набагато більше людей. В даному випадку це мешканців нашого 191-го округу, який об'єднує наші 5 районів. Проїхавши по даних районах, поспілкувавшись з людьми, я зрозумів, що я прийняв вірне рішення, тому що люди, які мешкають в межах нашого округу, є занадто сильно незахищеними. І я вважаю, що народний депутат України, саме мажоритарник, зобов'язаний виступити захисником цих людей. Тому що правосвідомість людей занадто низька. І хто, як не народний депутат, зобов'язаний допомогти людям краще знати свої права, правильно їх реалізувати і у разі необхідності правильно захистити. Далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Попрошу вас відповідати словом або словосполученням. Перше. Скільки разів можна стати народним депутатом? Без обмеження наразі. Правильно. А ви це підтримуєте, до речі? Ні. Чи може народний депутат за державний кошт вивчати іноземну мову? Так. Так. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто розпочав війну на сході України? Росія. Дякую за відповіді у цьому блоці. Далі політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. Маю до вас запитання, слухаємо. Шановний Олегу Віталійовичу, проаналізувавши вашу програму, можна констатувати, що вона складена професійно та відповідає компетенціям депутата Верховної Ради України. У вашій програмі ви зосередили увагу на тому, щоб створити дієві механізми контролю влади з боку громадян і реального впливу громадян на рішення, які приймаються владою. Це дуже важливо і є невід'ємним атрибутом будь-якого розвиненого громадянського суспільства. Проте, згідно з опитуваннями громадської думки, політична свідомість українців є застереотипізованою та заміфологізованою. Тобто ми не критично сприймаємо дійсність загалом та політичну дійсність зокрема. Чи вважаєте ви це проблемою? Якщо так, то як, на вашу думку, підняти рівень свідомості та політичної культури громадян, щоб всі ваші ініціативи були реалізовані? Дякую.
Дякую за запитання. Півтори хвилини маєте для відповіді, прошу. Дякую за запитання. Так, дійсно, як я вже говорив, із правовою свідомістю, і з політичною бізнесністю, на жаль, у громадян дійсно є велика проблема. Я думаю, що найперше це і функція держави популяризувати, щоб люди самі хотіли цікавитися політикою, тому що як би там не було, в нашій державі від політики залежить майже все. Через те, що майже величезна більшість політиків давали в передвиборчих процесах людям свої обіцянки, потім їх не дотрималися, я думаю, що саме через це в людей такий низький рівень політичної бізнесності та навіть зацікавленості. В даному випадку держава зобов'язана якось зацікавити людей, що саме від вашої думки, від вашого вибору залежить наступне життя там 5 років, наприклад, і ваших дітей, і загалом держави. Тому я вважаю, що держава, наприклад, такий в нас є орган, як Міністерство юстиції України, воно в нас зобов'язане підвищувати правову свідомість громадян. Я думаю, що це не завадило би, щоб і якась роз'яснювальна робота також велася і щодо політичної свідомості громадян. Їх також потрібно підняти, тому що ми бачимо, що з кожним роком через 5 років явка може бути ще нижчою. Через 10 років взагалі вибори можуть не відбутися, тому що людям просто не цікаві депутати, президенти і всі інші виборні посади. Люди просто розчарувалися. Тому зараз держава і депутати, зокрема, зобов'язані вжити максимально дієвих заходів, щоб якось зацікавити людей в тому, що політика – це важливо, але політикам потрібно довіряти. Зараз перед вами на моніторі з'являються виклики округу за галузями. Я попрошу визначитись із галузю. Давайте поговоримо про зброю. Давайте, про зброю. Петиція про право звичайних українців володіти зброєю на сайті президента набрала рекордну кількість підписів. Чи дозріло наше суспільство до володіння зброєю? Знаєте, я відповім таким чином. Заперечувати очевидний факт того, що в людей на сьогоднішній день є на руках дуже багато зброї, я думаю, не варто. То, можливо, дійсно краще правильно врегулювати це законодавчо, і тоді вільно людина зможе володіти цією зброєю, вона пройде відповідні курси, пройде лікарів. Якщо за цими висновками їй буде дозволено володіти цією зброєю, то нехай вона краще нею володіє легально, ніж те, що зараз робиться. Неодноразово в засобах масової інформації повідомлялося про те, що на руках в українців дуже велика кількість зброї, вона не оформлена ніяким чином. Я думаю, що це для держави, для громадян, для суспільства є дуже велика небезпека. То чи не краще врегулювати це дійсно нормально на законодавчому рівні, щоб люди вільно могли нею володіти, ті люди, які мають на те право за показниками здоров'я, за психорозмовими показниками. Ви вважаєте, легалізація буде ефективнішою, ніж у ті місячні, які поліція проводить, зі здавання зброї? Так, я вважаю, що це буде ефективним, тому що це є і міжнародний досвід. І врешті-решт, дійсно, неодноразово чув такі запитання. Ну чому, вибачте мене, людям, будемо говорити, кримінальної професії, це абсолютно не заважає незаконно користуватися зброєю, при цьому вчиняти за її допомогою злочини, а звичайна людина не може захиститися, використавши зброю. Зокрема, от мисливці. Вони законно володіють зброєю, так, і неодноразово були випадки, коли мисливець захищав своє життя, свою сім'ю і свою власність за допомогою цієї зброї, і причому успішно це робив. Кримінальна професія, ви мали на увазі злочинців, так? Так, так, так. І маємо записані відеозапитання від жителів округу по хвилині. Будете мати для відповідей, а перше від представника громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» Сергія Худого. Прошу. Вже більше 2 років наше місто засипають львівським сміттям. Наша громада неодноразово виступала проти цього ганебного явища. Скажіть, будь ласка, будучи депутатом, як ви можете допомогти вирішити цю проблему в Старокостянтинові на нашому місцевому рівні? І як ви вважаєте, потрібно вирішити це питання на рівні держави? Ви знайомі взагалі з ситуацією по Старокостянтинові? Так, Сергію, дякую вам за ваше запитання. Але хочу сказати одразу, що це проблема, вона не є актуальною лише для Старокостянтинова. Це взагалі загальноукраїнська проблема. Тому що це навіть говорить про те, що Львів везе сміття в Старокостянтинів. Це загальноукраїнська проблема. Її потрібно вирішити на найвищому, в першу чергу, рівні. Я не знаю, держава повинна, можливо, залучити кредити іноземні, інвестиції для того, щоб збудувати врешті-решт максимальну кількість сміттєпереробних заводів,
можливо, не в кожній області, але хоча б на межах кількох, можливо, областей, для того, щоб ці області могли своє сміття переробляти на цих заводах. Це однозначно вирішить цю проблему як на загальнодержавному рівні, так і на місцевому рівні. Виділити, значить, в бюджеті спеціально під це кошти, можливо, не зразу у всіх областях, нехай почергово, але це дуже серйозна проблема. Від того, що з одного міста перевезли в інші, ну вона ж не вирішилася. Потрібно його переробляти. І чим найшвидше держава це вирішить, тим найкраще. Дякую. І прошу наступне запитання від жителів округу. Разве газ по 8,55, то це справедливо? Дякую за ваше запитання. Це дуже актуальне запитання. І я його зараз, працюючи з виборцями, чую, ну, мабуть, разів по 20 на день. Дивіться, в будь-якому тарифі, будь-який тариф, будь-яка взагалі ціна на будь-який продукт або послуга, яка виробляється і надається на території нашої держави, вона повинна бути економічно обґрунтованою. Якщо ми говоримо про те, що ми закупаємо газ в іноземних держав, то вартість іноземного газу повинна додаватися до того, там, я не знаю, можливо, вартість його транспортування, можливо, ще відбуваються якісь з ним процеси, я просто, ну, не є енергетиком за професією, я, можливо, десь не знаю тонкості, але, дійсно, ну, якщо ми закупаємо його, можливо, там, по 2-3-4 тисячі гривень, то, звісно, що в два рази він не може бути для населення, тим паче, що, наскільки мені відомо, Україна теж має досить непогані газоносні родовища, то чому ми використовуємо цей газ для якоїсь промисловості, а не віддаємо його людям? Давайте навпаки, український газ людям, і він буде не по 8 тисяч, а закупайте для бізнесу, будь ласка. І ще одне питання від жителів, прошу. У Летичеві існує серйозна проблема з водою, повисихали криниці. Крім того, практично відсутня система очисних споруд, тому стічні води без очищення потрапляють до Бугу, погіршуючи екологію. Організація, яка мала б зайнятися реконструкцією очисних споруд та будівництвом водогону, станом на сьогодні проблему не вирішили. Скажіть, будь ласка, як будете вирішувати питання це ви? Дуже дякую за запитання, тому що Летичів – це моє рідне місто. І мене ця проблема турбує і тому, що там живуть мої батьки, у них теж проблема є з водою, і тому, що я хотів би, що я хоча б, може, колись скупатися в тому південному Бузі, і тому його забруднення є теж дуже великою, ну, проблемою, не лише для Летичева, а й для тих, хто міг би там відпочити. Я рахую, що в даному випадку це є проблема, в першу чергу, місцевої влади все-таки. Якщо дійсно водоносний шар в ґрунті, знижується його рівень води, значить, потрібно розробити міську програму, виділити на це бюджетні кошти, місцеві бюджетні кошти, для того, значить, щоб пробурити, можливо, нові свердловини. Нехай це будуть глибші, значить, ніж цей рівень, який був раніше. Як би там не було, але трубопроводи в Летичеві прокладені, якщо вони, ну, для постачання води, якщо вони застарілі, значить, деякі замінити. Але вода – це основне джерело фактично життя на землі. І Летичів є не виключення, тому його негайно цю проблему потрібно вирішити. Що стосується очисних споруд, вибачте, хто скидає? Це місто скидає? На жаль, зараз не працює екологічна інспекція. Значить, негайно треба вжити все одно заходів, нехай це буде санепідемстанція, нехай приходять, перевіряють, нехай штрафують, значить, міську владу за те, що вони скидають власну річку ці відходи. І на завершення маємо ще порцію таких лайфових бліців стосовно вашого орієнтування в окрузі. Стосовно вашої рідної Летичівщини, скільки сіл у Летичівському районі не об'єднались у тергромади? Я думаю, що десь приблизно 20 сіл. Не об'єднались. Не об'єднались. Насправді жодного, бо всі об'єдналися у дві громади. Ну, загалом в Летичівському районі. Загалом їх дві, так, я це знаю. Так. Де у нашому окрузі наймолодший пам'ятник Шевченку? Знаєте, на жаль, не знаю. В Старокостянтинові, там, в 17-му році його відкрили. І в якому селі на Віньковеччині готують популярний чорний м'ясний виріб, який дуже пахне часником? Популярний м'ясний виріб. Є така популярна ковбаса, чорна, Зіньківська, відповідно. Село Зіньків. В Зіньківі. Все. Дякую. Час для нашого спілкування добіг кінця. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Олегом Дубовиком. Я вам дуже дякую за увагу, дякую за можливість сьогодні бути тут. Дякую вам. А Юрія Кравчука чекаємо вже за хвилину. Дякую. 24 травня, після публікації указу президента в газеті «Урядовий кур'єр», в Україні стартував виборчий процес.
Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. В цей день ми обиратимемо народних депутатів від округів та за партійними списками. Під час виборчого процесу буде відбуватись політична агітація, в тому числі в ефірі вашого регіонального мовника. Відповідно до закону, час 19 до 22 години відведено для самопрезентації кандидатів та їхніх програм за кошти державного бюджету. Окрім того, протягом дня в ефірі Суспільного вашого регіону буде розміщена політична реклама за рахунок виборчих фондів. Слухайте, аналізуйте та обирайте відповідально. Вітаємо всіх, хто щойно долучився. Продовжуємо публічні співбесіди із кандидатами у народні депутати від 191-го виборчого округу. Наступний за алфавітом і завершальний на сьогодні Юрій Кравчук. Добрий вечір. Доброго вечора. І прошу, коротка візитівка. Кравчук Юрій Миколайович. Народився у Старій Синяві на Хмельниччині у 1978-му. Закінчив Подільську державну аграрно-технічну академію. Фізична особа-підприємець. Двічі був депутатом Старосинявської селищної ради. З 2015 року депутат Старосинявської районної ради. Декларує житловий будинок у 48 квадратних метрів, лазню у 380 квадратних метрів та 4 земельних ділянки майже у 2,5 гектари. Все у Старосинявському районі. Натомість дружина декларує ще 12 об'єктів нерухомості у Хмельницькій області. За 2018-й задекларував 4 легкових автомобілі, 599 тисяч гривень доходу від підприємницької діяльності, пенсії та соціальної допомоги. Одружений, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», від якої втретє балотується до Верховної Ради. Пане Юрію, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповіді на запитання. Загалом для нашого з вами спілкування відводиться 13 хвилин, а зараз маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу, хвилина. Шановні виборці, бачачи ту ситуацію, яка є в країні, завжди займав активну суспільну громадську позицію. І не можу миритися з тою ситуацією, яка склалася в країні. Бачу, яка загроза нависла сьогодні над нашою державністю. Насправді, в нас є, крім зовнішньої загрози, ще і внутрішня загроза. Загроза приходу проросійських сил в парламент, які, в свою чергу, будуть ініціювати федералізацію і таким чином намагатися розвалити країну зсередини. Саме тому, для того, щоб не допустити реваншу проросійських сил і ствердити українську державність, йду в парламент, буду служити Україні і українцям. Далі маємо бліц-питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Коли президент призначає голову парламенту? Після подання Верховної Ради. Президент призначає? Ще раз. Президент призначає голову парламенту? Парламент за подання... Голову Верховної Ради обирають? В парламенті. В парламенті, народні депутати. Скільки разів народний депутат може проголосувати замість свого колеги по фракції? Ні в якому випадку. Жодного, правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто розпочав війну на сході України? Звичайно ж, Росія, яка ніколи не визнавала українського суверенітету і української державності. Дякую за відповіді у цьому блоці. Координатор центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Слухаємо запитання від нього. Програма Кравчука Юрія Миколайовича від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» загалом дублює програму «Свободи», як і врешті мажоритарники від «Свободи». Тому питання до нього єдине, що саме по округу безпосередньо буде робити цей кандидат, якщо стане народним депутатом? Насправді, дійсно, мажоритарника, окрім партійної приналежності, є певна велика відповідальність перед виборцями свого округу. На мою думку, на сьогоднішній день найактуальніше питання – це питання працевлаштування, це питання зайнятості населення, створення робочих місць.
Отже, на мою думку, у випадку, якщо ви мені довірите представляти ваші інтереси, буду робити все для того, щоб залучити інвестиції, державні субвенції на створення робочих місць, щоб ні ви, ні ваші родичі не їхали за кордон шукати кращої долі на чужині. Маєте ще близько хвилини. Звернула увагу на те, що кандидати, які балотуються від «Свободи», мають аналогічні програми із партією. Це такий наказ партії, чи ви настільки дійсно погоджуєтеся повністю з усіма пунктами, які прописані в партійній програмі? Насправді, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочало свою політичну діяльність ще з 91-му року. Я долучився до лав «Свободи», будучи студентом, в 98-му році. Тобто є певний політичний стаж. І от та програма, програма захисту українців, яку сповідує «Свобода», вона пишеться самими партійцями. Тобто на протязі всієї своєї політичної діяльності я вносив пропозиції, які були розглянуті, враховані, проголосовані на з'їзді. Відповідно, це є моя програма, мої переконання. Дякую. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначатися із галузю і озвучу питання. Так як ми є сільськогосподарський район, сільське господарство. Прошу, сільське господарство. У всіх категоріях господарств області утримується 230 тисяч голів великої рогатої худоби, у більшості корови, понад 300 тисяч голів свиней, овець та кіз – близько 30 тисяч і понад 7 мільйонів голів птиці. Дані із сайту Хмельницької обласної державної адміністрації. Чи є потреба і можливості розвивати в області тваринницьку галузь? Насправді, я маю безпосереднє відношення до аграрної сфери, закінчував аграрну академію, зараз також обробляю свої земельні ділянки, і професор, який викладав в мене землеробство, говорив про те, що на один гектар орної землі, відповідно, має бути як мінімум одиниця ВРХ для того, щоб ґрунти з часом не збіднювались. Я цілком погоджуюся з цією тезою. Тобто, на мою думку, надзвичайно недостатня кількість тваринництва в нас. А щоб ви собі розуміли, тваринництво передбачає велику кількість зайнятості. Оцих робочих місць, про які я вже говорив. І насправді, в моїй рідній Старосинявщині дослідне господарство «Пасічна», велика кількість людей, які зайняті саме в тваринництві. Тобто там, в тих господарствах, чи фермерських, чи приватних, чи тих латифундистів, які зараз окупували нашу область, вони насправді не займаються тваринництвом, тому що це є... Чого ж не вистачає зараз для того, щоб розвивати тваринництво в області? Саме державної політики, державної підтримки, бо насправді в всій Європі ця галузь є дотаційною. Тобто я буду ініціювати певні програми, які будуть стимулювати розвиток тваринництва, зокрема в нашому окрузі і в цій Україні. Маємо записані відеопитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповіді. І перше від Старосинявського селищного голови Віталія Здебського телефоном. У нас найбільший завод в Європі на сьогоднішній день. Возиться багато сої. Дороги розбиваються. От що із цим робити? Я так розумію, це якраз соєвий завод, той, що найбільший в Європі. Ніби добре, але дороги розбиваються. Що? Саме так. Насправді, дуже є велика проблема, тому що аграрії, оті латифундисти, які заробляють надприбутки, вони не дбають про місцеву інфраструктуру. Я був неодноразово свідком того, що фури абсолютно перегружені. Як депутат районної ради минулоріч піднімав це питання на сесії районної ради, задавав ці незручні питання і начальнику поліції, і прокурору Старосинявської районної прокуратури, щоб вплинути на ці всі речі. На жаль, позиція пасивна, тому що є певні законодавчі, бюрократичні такі проволочки, що потрібно вагу привезти і так далі, і так далі. Насправді,
на мою думку, ці всі речі можна вирішувати набагато простіше прямо на ваговій от того підприємства, яке приймає соєпереробного заводу, не допускати перегруз автомобілів, а у випадку виявлення такого штрафувати, так як це роблять в всіх цивілізованих європейських країнах, бо скільки би ми не робили доріг, насправді, якщо їх неправильно експлуатувати, вони не будуть служити. Прошу наступне запитання. Я Звіньковець. У мене таке запитання. Коли припиниться нелегальна вирубка лісу? Дякую за запитання. Запитання дуже слушне. Насправді, от те, що відбувається за часів незалежності, особливо останніх 10 років, це насправді геноцид української території, українського лісництва. Буквально минулоріч, знову ж таки, нам вдалося припинити таку незаконну вирубку на території Старокостянтинівщини і Летичівщини Меджибіщ, і за допомогою правоохоронців. На сьогоднішній день мої побратими летичівські свободівці звернулися і до екології, і до правоохоронних органів Служби безпеки України, неодноразово піднімають ці питання в органах місцевого самоврядування. Тобто, на мою думку, якщо громада об'єднається і не залишить це питання виключно на розгляд якихось чиновників, це питання можна вирішити спільними зусиллями. Дякую. І завершальне запитання від жителів округу. Прошу. Які заходи, конкретні заходи, коли, як кажуть, що настане мир, наші хлопці повернуться до нас і наші території будуть повернуті теж до країни. Все. Насправді, кожен з кандидатів в депутати хоче дуже сподобатися виборцям. Я зараз, можливо, скажу певні непопулярні речі, але я мушу це сказати, я мушу бути щирим з своїми виборцями. Коли 2014 року ми, націоналісти, говорили про те, що потрібно дати по зубах агресору і зупинити його на кордонах України, відкинути його на свою територію, на територію Росії. І тоді лік йшов на десятки людських життів. То насправді певні політики виходили і займалися популізмом. Говорили про те, що виберіть нас, і вам нічого не потрібно буде робити, не потрібно буде відправляти на війну своїх дітей, і ми в політичний спосіб домовимося, і війна закінчиться. Зараз вже десятки тисяч загиблих, скалічених. Який же вихід бачите? Насправді, вихід один – Україна сама по собі не може протистояти такому сильному ворогу. Тому що оборонний бюджет України – 3 мільярда доларів, а наступальний бюджет Росії – понад 70 мільярдів. Отож, не може. Тоді що? Потрібно залучати світову спільноту, зокрема… Більш активно, бо ж ніби і зараз… Саме так. Насправді, зараз світова спільнота не розуміє позиції України, як вона не розуміла при попередньому президенту, чому ви одночасно воюєте і торгуєте. Все, ваша відповідь зрозуміла. Я вам дякую і маємо на завершення ще одну порцію таких лайфових бліців. Прошу бути дуже лаконічним. У Старокостянтинівському районі більше 100 сіл? Так. Менше. 97. Де розташований музей Південно-Західної залізниці у Деражні? Ну, так, якщо логічно подумати, залізничний музей залізниці. Мабуть, в Деражні. Ну, в Деражні. Але де саме? На залізничному вокзалі. Вокзалі. І у Старосинявському районі скільки об'єднаних тергромад? Одна. Одна. Правильно. І час для нашого спілкування вичерпаний. Я вам дякую. Глядачам нагадую. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрієм Кравчуком. На сьогодні це все. Завтра о 17:10 чекаємо на кандидатів від 191 округу Аллу Бондар і Олександра Співака. Дякую всім і робіть свій вибір свідомо.